Взяти участь у всеукраїнському радіодиктанті Національної єдності пропонують ЮА-Культура та Українське радіо 9 листопада у День української писемності і мови. Усі охочі зможуть перевірити свою грамотність. Цьогорічний девіз – нас багато, ми різні, але нас об'єднує спільна мета. О півдні на хвилі українського радіо текст диктуватиме Олександр Авраменко, доцент Київського університету імені Грінченка. Перевірити диктант можна самому на сайті UA1 або ж надіслати до редакції радіо впродовж доби. Організатори кажуть, з кожним роком охочих написати диктант більше. Листи надходять з усіх областей України та з-за кордону. Не обов'язково надсилати диктант на адресу Хрещатик 26, ви можете залишити його собі на пам'ять, але ми завжди чекаємо на кожен лист і, власне, за кількістю листів, які нам надійшли, ми і визначаємо кількість учасників. Тому, коли ми кажемо, що минулого року було 21 тисяча 22 роботи, це означає, що учасників, напевно, було втричі більше. Бо він має якусь функцію виконувати, або пізнавальну, або естетичну, або і ту, і другу. Це дуже непросто. Крім того, треба неймовірну концентрацію орфограм і пунктограм. З іншого боку, текст не має бути легким.